Вітаємо вас, любі наші миколаївці! З вами програма «Чарівна палітра». І сьогодні ми доторкнемося до одного з найпривабливіших для гурманів усього світу жанру живопису – жанру натюрморту. До речі, з малювання натюрмортів починається навчання майже всіх студентів художніх вузів. І тому не випадково, що ми завітали до миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв, який гостинно відкрив для нас свої двері. Тут ми і побачимо, з чим же їдять натюрморт, або як його малюють. Отже, вперед! Багато років тому, майже в такій самій аудиторії, я почав вчитися живопису. І, звичайно, спочатку це був натюрморт, а точніше кувшин з чашкою, а потім ще один і ще один. Скільки ж їх довелося перемалювати? Але сьогодні нам допоможе з натюрмортом досвідчена та дуже-дуже талановита художниця Надія Тємєрєва. Вітаю вас, Надія. Ну що, допоможете нам з натюрмортом? Попробуємо. Ну тоді вперед! Надіжа, скажіть, будь ласка, що нам саме потрібно для того, щоб намалювати натюрморт? Ну, так як натюрморт – це все-таки предмети быта, і це мертва натура, то, звісно, предмети быта нам і нужны будут. То есть, всевозможные кувшины, горшочки, чайнички, чашечки, блюдечки, ножики, огромная масса фруктов в нашем распоряжении, овощей, опять же таки, корзинки, драпировки. То есть, таки, злану до столу, а зі столу вже на картину. Так. Ну, гаразд, я тут те, що придбав, зараз будемо з вами експеримент робити. Я думаю, что не стоит. Іншим разом. Ми ще візьмемо наш мікрофон. Домовились? Ну, тоді додамо сюди і мікрофон. Отак. До натюрморту готові. Скажіть, будь ласка, Надю, чим ми сьогодні будемо малювати наш натюрморт і які в нас стадії роботи? Тобто, з якої першої, мабуть, стадії ми сьогодні будемо починати? Ну, во-первых, у нас сегодня совершенно простой натюрморт, очень-очень ученический, на примере которого мы просто разберем, наверное, основные стадии развития изображения на пустом листе. Як правило, процес малювання починається з компонування предметів. Перше завдання полягає в тому, щоб розмістити малюнок на папері. Для цього необхідно намітити висоту і ширину всієї групи предметів, а також знайти відношення розмірів предметів один до одного і до всього малюнку. Працюючи над постановкою з кількох предметів, не слід малювати і закінчувати їх окремо. Порівнюючи предмети один з одним, можна визначити їх розмір і встановити той зв'язок між ними, який залежить від загального для них освітлення та середовища. Треба правильно визначити світло-тіньові відносини та контрастність. В процесі роботи більш виразно встановлюємо межі форми на основі її внутрішньої побудови. Зобразивши легкими штрихами тіньові поверхні, ми тим самим виявляємо об'ємність предметів. Після цього значно простіше уточнювати пропорції. Для цього під час малювання слід охоплювати оком всю постановку в цілому, намагаючись зображати предмети не окремо, а в зв'язку один з одним. Також в опрацюванні деталей не рекомендується забігати вперед і зосереджувати всю увагу на окремих частинах. Багато студентів-початківців приймаються дуже часто одною великою проблемою. Як зробити так, щоб кувшин був пропорційний, щоб один бік був схожий на інший? Прокоментуйте нам, будь ласка, як цього досягти?
Существует несколько разных способов для того, чтобы добиться похожести правой половины на левую. Один из способов, который рассказывают ребятам еще даже в детской художественной школе, это осевая линия, которая делит наш предмет вертикально пополам. И тогда методом измерений мы правую и левую половину просто-напросто постоянно измеряем и таким образом добиваемся схожести правой половины на левую. Вот. Но есть и другие способы визуальные, когда измерения не очень помогают, а такое зачастую бывает с молодыми начинающими художниками. Возможность проверить, глаз замыливается в процессе работы, и возможность проверить свою работу можно двумя способами. Первое – перевернуть ее кверх ногами, тогда мы увидим все свои огрехи правой и левой стороны, вот, и будет у нас возможность исправить, не отходя, грубо говоря, от мольберта. И есть еще один способ, когда свою собственную работу мы смотрим в зеркало. Оскільки дзеркала в нас тут немає, а перевірку зробити дуже хочеться, то ми будемо зараз робити першим способом. Гаразд? Ну, тримайте тут. Здається, вірно все. Отже, Надію, як бачимо, перша стадія малюнку вже вами завершена. Що на нас чекає далі? Ну, дальше мы начнем работать цветом, начнем работать красками. Сегодня у нас в работе будут акварельные краски, очень благородный, безумно интересный материал. С одной стороны, очень сложный, с другой стороны, безумно захватывающий. Попробуем сделать некий маленький этюдик. Головна особливість акварелі – це прозорість її фарб. Унікальність цієї живописної техніки в тому, що вона може повністю обходитися без біліл. Замість них залишається білий колір паперу, який просвічує крізь прозорі фарби, а потрібний кольор виходить при змішуванні фарб на палітрі або при накладенні їх один на одну прямо на папері. Звідси і складність цієї техніки. На відміну від гуаші, акварель практично не терпить переробок. Невдало написане місце зробити світлішим вже не можна. Зазвичай такі переробки замість кольору дають бруд. Тому перед тим, як зробити перший мазок пензлем, художник повинен уявляти собі весь подальший хід роботи. Секрет особливої краси і легкості акварельної техніки криється в її вологості. Перед роботою фарби обов'язково змочують. Набряклим від води пензлем фарбу кладуть на папір. При цьому фарба ніби сама розтікається по поверхні паперу, а пензель тільки допомагає їй розподілитися у потрібному напрямку. Першу, як би, начальну стадию работы над нашим нехитрым натюрмортом мы уже сделали некую такую прокладку цветом. Вот, немножечко мы дали тени наших предметов, показали, где у нас самая темная часть и что у нас является самым темным. Попробовали прикоснуться к цвету, пощупали его, какой он, холодный, теплый. Что нас чекает надалі? Дальше мы попробуем углубить немножечко тон и драпировки, больше ее проработать, показать больше объемность кувшину, дать предметность нашим яблочку и игрушке. Вот. Ну, то есть, опять же таки, всего понемножку, но глубже и конкретнее. У давние часы старі майстри брали для натюрморту в якості натури тільки свіжі продукти. А тепер прийшов час пластику та парафіну. Хоча, здається, справжнє. Верни яблоко на місце. Натуру треба рисувати, а не їсти. У порівнянні з іншими жанрами, в натюрморті виростає роль малих предметів, виділених з контексту побуту. Специфіка жанру визначає підвищену увагу художника і глядача до структури і деталей, обсягів, фактури, поверхні зображення. Цілі натюрморту як жанру не зводяться до вираження символіки, декоративних завдань або до точної фіксації предметного світу, хоча ці завдання багато в чому сприяли формуванню натюрморту, а його образи нерідко
малюнки відрізнялися багатством асоціацій, яскравою декоративністю, ілюзорною точністю передачі натури. Зображення речей в натюрморті має самостійне художнє значення. Художник може створити в натюрморті багатошаровий образ, що володіє складним смисловим підтекстом. В історичному розвитку натюрморту відбувається соціальна обумовленість мистецтва в цілому. Натюрмортні мотиви, як деталі композиції, декоративні та символічні зображення, зустрічаються вже в древньовосточному та античному мистецтві. Елементи натюрморту, в яких можна бачити композиційно-тематичні прообрази його розвинених типів, також входять до давньоримської фрески і мозаїки. Також елементи натюрморту зустрічаються і в середньовіччі. Вже в роботах італійських і особливо нідерландських майстрів епохи Відродження спостерігається небувала увага до натюрморту, одним з яких є натюрморт італійського художника Якопа де Барбарі, в якому головна увага приділена точній передачі предметів. Голландський натюрморт 17 століття відрізняє велика кількість працювавших в цьому жанрі майстрів і різноманітність полотен. Серед найяскравіших – сніданки, риби та десерти – Байєрна, квіти і фрукти Яна де Хема, тарілка з плодами та малюсками Бальтазара ван дер Аста, плоди Абрахама Міньйона. Фламандський натюрморт у 17 та 18 століттях – це гімн багатства, достатку та родючості. Роботи кладова, натюрморт з фруктами та овочами, рибна лавка Франса Снайдерса, заяць, фрукти та попуга, мертві птиці Яна Фейта яскраво ілюструють тенденції розвитку цього жанру. У Франції працював один з найвидатніших майстрів натюрморту Жан-Батіст Симеон Шарден, чиї твори відрізняються особливою глибиною змісту, свободою композиції і багатством колористичних рішень. У 19 столітті долю натюрморту визначають провідні майстри живопису, що працюють у багатьох жанрах і залучають натюрморт в боротьбу естетичних і художніх ідей. Франциско Гойя в Іспанії, Делакруа, Курбе та Мане у Франції теж епізодично зверталися до натюрморту. На протязі усієї історії людства живописці з задоволенням зверталися до натюрморту. І саме тому ми завітали до Миколаївського художнього музею імені Верещагіна, де маємо змогу побачити багато яскравих робіт цього жанру. Ми знаємо, що у колекції вашого музею зібрано доволі багато цікавих натюрмортів. Розкажіть нам, будь ласка, що це за натюрморти і до яких історичних періодів вони відносяться? Перші натюрморти у нас відносяться до початку 17 століття. Вони належать до голландської і фламандської шкіл. Як відомо, натюрморт у нас жанр образотворчого мистецтва, що виник у 17 столітті і характеризується тим, що показує нам неживі предмети. Це або атрибути праці, мистецтва, або квіти, зрізані і поставлені у вазу. Перший натюрморт, представлений у експозиції західноєвропейського мистецтва, належить до голландської школи натюрмортів, невідомий художник 17 століття. Як і всі майстри польових букетів квітів, він нам представив композицію з троянд, піонів, нарцисів, ірисів та інших квітів, оживив композицію кількома метеликами. Ну і знову ж таки, голландці задумалися про свою національну культуру, і тому ми бачимо тут тюльпан як символ цієї країни. Також квіти зображені таким чином, начебто повернуті до нас різними боками і позують глядачу. Це теж художній прийом. Художник намагався привернути увагу до кожної квітки і звернути увагу на розвиток ботаніки в цей період. –
на цій роботі ми бачимо такий доволі цікавий, такий яскравий натюрморт, але тут я бачу не тільки натюрморт, але тут і живі істоти є, тут дві такі гарні такі сабацюри, як ми бачимо. Розкажіть нам, будь ласка, що це за робота і чому саме так от намалював тут художник? Перед вами робота невідомого художника, що належить до фламандської школи. Такі натюрморти називались натюрмортами мисливських трофеїв. Початково слово натюрморт належало саме отакій композиції. Для всього іншого існувало голландське слово «стілевен», що означало «мовчазне, тихе життя речей». Щодо натюрморту вбитої дичини – змінились традиції аристократії і змінились традиції буржуазії. Після перемоги Нідерландської революції буржуазія стала купувати собі шикарні маєтки, помістя і стала користуватись правом привілею здійснювати полювання. Тому полювання стало вже не промислом, який забезпечував здобуття їжі, а навпаки вишуканою забавою багатих людей. Такі люди настільки хизувалися своїм багатством, що створювали, замовляли композиції, де була вбита дичина, зазвичай підвішений за одну ногу або заєць, або косуля, в нашому випадку олень, вбиті дикі птахи, а також собаки, які здійснювали полювання. Як ми можемо побачити на оцих роботах, не тільки, будемо так казати, продукти якісь зображувалися художниками, не щось їстівне, але якісь предмети биту. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме такі предмети тут, що мав на увазі художник і що це за роботи? Це робота петербурзького художника Івана Альбертовича Пуні, дуже цікава людина. Перед нами натюрморт, що поєднав у собі речі, які належать чоловіку. Ми бачимо капелюха, пляшку. Ймовірно, це був художник, оскільки в кутку зображено мастіхін, яким писали олійні роботи, та по центру палітра, як знаряддя, яким художник спілкується з глядачами, з наступними поколіннями і передає певний посил. Перед нами робота Іллі Івановича Машкова, якого називали класиком натюрморту. На відміну від попередніх експериментаторів, художник все ж своє творче життя присвятив саме цьому жанру. Перед нами його робота 1921-22 років, яка називається «Натюрморт з лялькою» або «Порцелянова фарфорова голівка». Це період класичних натюрмортів, коли художник замальовував таку романтичну атмосферу покинутих московських квартир. Тут ми бачимо, знову ж таки, класичне для художника поєднання, здавалось би, непоєднуваних речей за розміром, фактурою, кольором, порцелянова лялька, дві тарілки, дзеркало з підрамником, персик і порцеляновий грибок. Але настільки все органічно поєднано і виглядає, що Машкова називали не стільки експериментатором, скільки автором композицій, які викликають тихе замилування від речей. Збираючись до музею роздивлятися натюрморт, я, чесно кажучи, сподівався побачити якісь намальовані делікатеси, але, здається, прийдеться нюхати квіточки. А так хотілося їсти в ногу. Перед вами робота Роберта Рафаїловича Фалька «Квіти на зеленому фоні». Художник є засновником відомого товариства «Бубновий валет». Воно виникло в Москві як противага художникам-реалістам. Бубноволетівці начебто знущалися, так жартували над цими художниками. Вони постановили, що будь-який об'єкт оточуючого світу має бути переданий як комбінація геометричних фігур. У нас в експозиції представлена от його робота, яка належить до класичного періоду його творчості. Знову ж таки, цікава ця робота є тим, що тут є елемент драпіювання, от зелене полотно ви бачите. Художник часто свої роботи створював у своїй майстерні, де просто розкидував різні предмети, вважаючи, що так він збуджує свій апетит до малювання. І от різні композиції, компоновки цих предметів і стали об'єктом його творчості.
Перед вами робота Павла Гавриловича Волокідіна «Квіти», написана в 1914 році. Це період, коли натюрморт ще не набув свого поширення як жанр, і це просто спроба художника показати свою творчу майстерність. І на полотні здається, начебто композиція така невибаглива, начебто людина нарвала квіти, поставила їх в вазу, ну і швидко замалювала. Насправді Волокідін годинами міг стояти і розставляти оці квіти один до одного, щоб вони виглядали так, начебто щойно зірвані і стоять як попало. Є така тенденція у живопису і в натюрморті, коли змінюється історія, змінюється бурхливий час життя і змінюється, мабуть, техніка і підхід художників до роботи, до стилю роботи, до форми, в якій вони це працюють і малювали ці картини. Початок ХХ століття взагалі в Російській імперії, пізніше в Радянському Союзі, епоха змін, епоха двох революцій, світової війни, і, власне, після 1914 року можна сказати, що натюрморт як жанр починає виходити на провідні позиції, оскільки художники зрозуміли, що розпочалась епоха, коли роль людини як така вже зникає, відбувається знеособлення у мистецтві, тому ми бачимо, що художники писали не стільки портрети, жанрові композиції, як, власне, натюрморти. Певні експерименти із фактурою, і з матеріалом, і з кольором. Власне, робота Костянтина Коровіна «Квіти на фоні моря». Вона у нас теж творчий певний експеримент. Вона у нас показує радість від світу мрії. В даній роботі ми бачимо розкішний букет троянд, який нам позує на фоні моря в гурзуфі, в майстерні художника. Композицію доповнює порцелянова чашка, оздоблена золотим орнаментом. Але все рівно робота надихає, навіює певні романтичні віяння. Не то це відпочинок біля моря, не то просто букет квітів, який подарували або принесли і намалювали. Теж художник дуже часто писав квіти бутафорські, але він створював їх таким чином, що не можна було відрізнити, чи це натюрморт написаний з натури, чи навпаки, він штучно створений. Зверніть увагу на роботу Олексія Єремієвича Карьова «Натюрморт з поліном», написана в 1916 році. На відміну від решти художників, цей прославився тим, що він не намагався епатувати публіку, він не намагався створити певний ажіотаж навколо своїх робіт. Він навпаки писав от тихе, мовчазне життя речей. Тут у нас поєднано зображення вази, рукавичок і поліна. Але парадоксальність такої композиції начебто показує глядачам, що замилування може бути від звичайних речей, які поєднані, здавалось би, невідомим нам принципом. Щодо сучасних тенденцій розвитку натюрморту, перед вами робота Сімірньової «Іриси», яка написана у 2008 році. Художниця відноситься у нас до етнічних німців України. Вона зобразила іриси в вазі, поруч знаходяться ягоди. Щодо розвитку натюрморту, цей натюрморт написаний акриловими фарбами. На відміну від старих майстрів, які писали олією, акрил дозволяє передати іншу якість кольору і запобігає від розтріскування і пошкодження робіт. Якщо майстри голландські, фламандські детально проробляли кожен елемент, кожен мазок, то тут здається, що робота написана навіть мастіхіном. Широкі мазки, близькі до імпресіоністичної манери написання. Хоча й прийнято наголошувати, що натюрморт – це мертва натура, але ж роздивляючись полотна видатних майстрів, важко погодитись з подібним твердженням, бо магія мистецтва має можливість певною мірою надавати життя, навіть коли це здається неможливим. Справжній майстер, малюючи своє полотно, завжди вкладає в нього свою безсмертну душу, і тому картини його обрітають безсмертя і навіть живуть далі своїм особистим життям. Ось ми майже і закінчили роботу над нашим маленьким, але таким апетитним натюрмортиком.
Наша програма добігає кінця. Проте наступного разу ми знову візьмемо до рук нашу чарівну палітру і перейдемо у безкраї і такий яскравий світ живопису.